Полон – це не тільки драма, а й індивідуальна трагедія. Як показує практика, про закони війни та міжнародні конвенції росіяни не чули, тож застосовують до українських бранців тортури та катування. Це позначається на психологічному стані військовополонених. Тож, як слухати людину, яка побувала в російській неволі, і не затуляти вуха, і як допомогти їй стабілізуватися? Поради дають наші народні експерти. Я, дякуючи Богу, не бувала в полоні, і я навіть не можу собі уявити стан цієї людини, яка з нього повертається. Розумієте? Тому я не знаю. Я не психолог. Я розумію, що, мабуть, має психолог з ними спілкуватися. Потрібно влаштовувати якісь соціальні заходи з великою кількістю людей, дітей, можливо, тому що і я думаю, потрібні тварини також, тому що це допомагає людині підняти настрій. Та я думаю, це будуть якісь групи на відкритому повітрі для того, щоб людина змогла якось побачити, що нормальне життя все ж таки існує, і вона може до нього приєднатися, незважаючи на те, що з нею сталося у полоні. Що було, то було, а що впереді, то друге. Треба думати наперед про будущем і робити все, що було в будущем. А то, що було, то, так сказати, це як шрами, знаєте, є, є. Це означає, що типу, о, красавчик, ти це пройшов. Все. То есть это, так сказать, отчасти испытание, с одной стороны, ну, с другой стороны, да, если понимаешь, что это все фіхово, увы, бувають і ситуації похуже. Мені здається, самі кращі психологи – це близькі, але це не завжди так. У будь-якому випадку, мабуть, це все-таки рана на все життя, а спілкуватись, мабуть, з ним ми повинні все ж таки психологи. І, мабуть, важливо ще розуміти, що це за конкретне полонення. Якщо це військові, це один підхід повинен бути. Якщо це люди, які через різні причини залишились самі, чи не змогли виїхати через якісь причини з окупованих територій, це, мабуть, інший підхід повинен бути. Але в будь-якому випадку це повинні займатися професіонали. Допустим, я сам 300-й, я зараз на реабілітації. 9 числа я уїжджаю в часть обратно на Донбас. И хуже всего это когда, как сказать, когда ты находишься там, вокруг тебя война. Разговоры с ребятами о войне. Когда пересекаешься, позиции меняешь, встречаешь своих, общаешься только о войне. Родня, которая смотрит новости, звонит, узнает здоровье только об войне. Это настолько вот надоело, я хочу смотреть, извините, картинки с лобстерами, с пляжами, с чем-то другим. Я иду смотреть фонтан. Только из-за того я не хочу войны. Поэтому точно так же ребята, которые пережили еще большую травму, находясь в плену, им не надо вот это внимание излишнее, им не надо напоминание об войне. Им нужен, да, специализированный врач, специализированная терапия, но общество, живите своей жизнью, не надоедайте, не давите в голову на больную мозоль.